Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема». Для вас сьогодні у студії працює я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні вкотре в нашій студії ми торкаємося теми єдиних місцевих петицій. Чи ефективна ця система у нас на Хмельниччині? Які результати маємо? Адже вона вже працює у нас понад рік. Сьогодні ми про це і про багато іншого поговоримо з яскравими представниками нашого міста. Зараз я з ними вас познайомлю. Отож, сьогодні у нас ще й студії Олександр Зорян, активний хмельничанин, також громадський активіст. Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький молодіжний клуб розвитку». Доброго дня. Та Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух». Рада сьогодні вас тут вітати. В нас сьогодні така тема більше схожа на підведення якихось підсумків, а також така більш дискусійна тема. Тому я хочу почати з головного питання, оскільки ви найбільше дотичні до громадських ініціатив, ви їх впроваджуєте, ви їх контролюєте, ви хочете бачити результати, того сьогодні я ставлю перше питання, найголовніше. Чи ефективна система місцевих петицій у нас тут в Хмельницькому? Хто перший візьме слово? Я думаю, можна з Олени почати. Я можу так сказати, якось так по-цікавому. Я не рахую, що це вичерпна можливість, я рахую, що це один із інструментів. Тому що до недавнього моменту ми взагалі не користувалися петиціями, було достатньо своїх сил, своїх ресурсів, щоб якісь рішення робити. А от щодо петицій, в принципі, якщо це резонансні теми, вони стосуються не однієї людини, а великої кількості, наприклад, хмельничан там чи мешканців області, тоді, в принципі, можна застосовувати цю систему. Наскільки ефективно, це вже залежить від самого автора. От як вони, тобто я не рахую, що зібрати голоси так під петицією, це вже все. Потрібно далі контролювати всі етапи, і наскільки відповідь буде задовільняти так автора петиції, і вже потім комунікувати з тим органом, до якого та петиція була адресована. Альона, ви самі є автором петиції, ще й не однієї, так? На сьогодні вже дві. Ось, так розкажіть про досвід, як вдалося зараз. Одна з ваших петицій вже йде на розгляд, так? Вона ще не розглянута, так, але вже набрала необхідну кількість голосів. А це був довгий термін, поки вона набирала? Як? Чи відчував? Півтерміну. З 90 днів. Там, мені здається, пішло 45 днів на збори. Тому, в принципі, наполовину. Я рахую, що це хороший результат, але він не був досягнутий просто реєстрацією цієї петиції. Дійсно, над петицією, над її висвітленням треба працювати і пояснювати людям, що це потрібно. Звичайно, вже в кожному етапі, там, в кожному питанні є і супротивники, і є ті люди, які підтримують. Нам все-таки вдалося знайти по безкоштовному проїзду учнів загальноосвітніх шкіл в місті Хмельницькому і по пільговому в маршрутному таксі. Ми знайшли підтримку в хмельничан, і зараз оця петиція саме знаходиться на розгляді. Враховуючи дуже малі терміни перед майбутньою сесією, а так як в нас перевізники зараз черговий раз роблять бунт, в нас діалог такий вже йде дуже довго, і на даний момент ми на тому етапі, що ми хочемо також підтримки хмельничан, щоб вони дійсно показали сьогоднішнім перевізникам, що не потрібно тільки думати за 50 копійок, а треба ще думати за якість. Вони ж мотивуються, дайте нам 50 копійок, буде більша якість. Тому ми зареєстрували 2 дні тому нову петицію, щоб сесія Хмельницької міської ради не розглядала це питання. По-перше, це не її компетенція, а по-друге, там багато і порушень законодавства буде, якщо це буде так робитися. І, по-третє, справа в суді. Тому ми просто хочемо підтримки хмельничан, щоб якісно показати не тільки свою, щоб нам перевізники не говорили, що там тільки особисто там представники нашої громадської організації чомусь невдоволені, а що це позиція ще багатьох людей громади міста Хмельницького. І тому ми дуже сподіваємося, що там за тиждень-10 днів ми до сесії назбираємо значну кількість голосів.
Дякую вам. А пане Олександр, ви теж маєте досвід з написання петицій. Зараз одна з ваших петицій набирає якраз голоси, і вона так досить резонансна у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід і також прокоментуйте, чи є все ж таки ефективною система електронних петицій. Ну, я почну з першого вашого твердження, що вона набирає. Насправді вона вже давно стоїть на місці і доволі кволо набирає ці голоси. Спочатку все відбувалося добре, бо був резонанс. Тема така цікава, перейменування міста. А далі воно все затихло. Як казала Олена перед ефіром, що петиція не зможе набрати ці голоси, якщо той, хто її не подав, не буде приймати певних кроків для того, щоб вона набрала. Тому що ну, людям цікаво, газети написали, покритикували все, і вона заглохла. Тобто її потрібно підживлювати і тримати цей вогонь, і тоді все буде добре. На рахунок ефективності петицій, тут питання доволі спорне. Я вважаю, що в країні, де не працюють суди, в країні, де не працює міліція, де не працює прокуратура, де не працюють депутати, петиції не можуть бути ефективними. На даний час вони не ефективні, але вони потрібні. Вони потрібні, тому що вони породжують певну дискусію. І, наприклад, щодо моєї петиції, багато людей взагалі не знали, як наше місто називалося. Вони не знали, що там до 1793 року це був Плоскірів. Потім 2 роки там вони думали, як його назвати, чи Плоскірів, чи Проскурів, бо там прийшла бумажка. І потім вже з 1795 по 1954, здається, так, рік це був Проскурів, а потім вже Хмельницький. Тобто люди це не знали, і якби ми не підняли ну, цю тему, то багато би і не знали. А так дізналися багато корисної інформації, я теж для себе почерпнув багато корисної інформації про те, хто я, що мені треба робити і що мені не треба робити. Ну, це вже про реакції людей, і я пропоную теж поговорити і про людей, чи вони готові, чи вони не готові до цих петицій. Ось на даному етапі вони не ефективні, але вони будуть ефективні тоді, коли можливо, такі люди, як Олена і Стьопа, і я буду їм допомагати від себе. Коли ми побудуємо ту державу, яку ми хочемо побудувати, от в тій державі петиції будуть ефективні. А ту державу, яку ми зараз всі разом будуємо? Дивіться, ту державу, яку ми зараз будуємо... Просто я хочу від вас почути, чи вважаєте ви цю систему взагалі ну, якоюсь рушійною силою у побудові саме держави? Абсолютно, вважаю. Дивіться, тут дуже просте питання. Давайте на прикладах. В Хмельницькому почали з'являтися заправки для електромобілів задовго до того, як сюди почали їх завозити. Приватбанк почав ставити термінали у своїх відділеннях задовго до того, як люди звикли ними користуватися. Дуже багато корисних і потрібних речей робляться на перспективу. І ця система, вона абсолютно така, яка зробилася на перспективу. Зараз дуже багато спорів, критики, але вона працює, вона підіймає уми і активність, і це така еволюція активності. Я можу навіть на власному прикладі, коли я побачив петицію Олени Берези, я написав, ну, хлопцям немає що робити, ну, тобі немає що робити. Далі, вже через місяць, який місяць, буквально тиждень, я написав свою петицію, а мій знайомий мене питає, це якась фігня, я за, але я не буду нічого підписувати. Буквально через тиждень цей знайомий мені кидає петицію, каже, підпиши петицію. Ну, ви розумієте, протягом там 3 тижнів двоє людей, які взагалі не знали про ці петиції, вже там або написали свою, або почали підтримувати петиції якихось інших людей. Тобто воно рухається і потрібно це робити і ворушити трохи уми людей, і все буде добре. Дякую, Олександр. Тепер хотіла б почути думку Степана, людини, в якої немає поки що петиції, але яка настільки активно запроваджує громадські ініціативи в нашому місті, що хотілося б вашу думку почути. Доброго вечора. Ну, в цілому скажу і
позитивні і негативні сторони петиції, тому що дійсно більше тут позитиву. Це є ще одним додатковим інструментом, не основним, далеко не основним, який дозволяє певній когорті людей висловити свою думку. Я говорю певну когорту, це люди, які саме користуються інтернетом, тому що ми розуміємо, що петиція це там не аркуш паперу, який ти приносиш до міської ради і кажеш, що зробіть. Тобто з цим складніше. Тобто треба принаймні там 500 таких папірчиків зібрати, да, там їх підписувати, і треба потім цю стопочку зареєструвати. Але петиція – це легкий спосіб донести да, там, свою думку. І давайте подумаємо, хто на ній користується. Це люди переважно 18, там, ну, я думаю, що 45, можливо, років. Тобто це люди не самі активні в плані політичному, тому що обирають депутатів, президентів, саме там когорта 50 і плюс переважно, вони самі активні виборці. І це є зрозумілим інструментом, зокрема, для молоді. І це є дуже важливим, тому що ми даємо їм інструмент, який вони можуть використовувати. От, він простий і зрозумілий. Це є перевага. Недоліком є, на мою думку, те, що це є інструмент, який використовують і хороші люди, і погані люди. Умовно кажучи, да? Тому що ти можеш просто зробити так, що за якусь не дуже добру ідею проголосують там добровільно, примусово, можливо, або якісь заохочення люди, і ми та ідея, яка, власне, не буде хорошою для громади, ми її висвітлимо так, що громада, власне, висловлює думку, що вона потрібна. І це є загроза. Тому, в цілому, якщо ми сприймаємо петиції не як щось, що, якщо ти поставив галочку, то вона буде, а просто як те, що буде прийнято до уваги, то тут, якби, немає загроз. Якщо все-таки люди ставлять собі такі якісь певні рожеві окуляри, що от якщо я зареєструю там петицію про підняття там стипендій, то воно там справдиться, то таку ілюзію треба розвіювати. Я її відчував, особливо коли тільки ця платформа стартувала, то безліч знайомих, там студентів, учнів шкіл, там громадськість, все там реєструємо це. Але ж ну, немає ж проблеми донести до влади, що треба щось зробити. Це питання одного листа або там візиту до міського голови. Це не є складністю. Але тобто треба розбити цей стереотип, що петиція це дійсно це те, що точно буде. Тобто, да, ми, якщо відкидаємо ось цю категорію, тоді розуміємо, що єдиною такою перевагою петиції це є дійсно залучення громадськості до дискусії, як казали колеги вже до попередньо, що викликає якийсь певний резонанс, і да, там навіть в соцмережах ти можеш почути якісь хороші негативні думки з приводу тієї чи іншої теми. Але тут, напевно, що буде основним, це не онлайн робота і кліки твої, а офлайн. Тобто це ти коли прийдеш до міської ради і скажеш, що нам це дійсно треба, що ти прийдеш і будеш спонукати вже іншими інструментами і цю петицію доробляти. Тому закликаю людей не тільки надіятись на те, що ваш один клік щось змінить, а бути активними щодня і дійсно перейти в офлайн режим активізму і намагатися через інші інструменти додаткові втілювати свої ідеї. Дякую за ваш коментар. Ми ще потім повернемося все ж таки до людей і їхнього ставлення. А зараз пропоную подивитись сюжет, який підготувала наша знімальна група про такий собі маленький підсумок, як працювала система єдиних петицій на Хмельниччині. До президента обласної, міської та районної ради. Нині електронні петиції можна адресувати керманичам країни на усіх рівнях. Неординарні, глобальні, комунальні, особисті. У питаннях, які порушуються у петиціях, фантазії українців немає меж. Тож не дивно, що армія прихильників такого звернення до влади щодня зростає. І хоча цей інструмент спілкування користується все більшою популярністю серед людей, чимало з них погано уявляють, що ж таке електронна петиція. Деякі громадяни невірно сприймають, що це як пряма вказівка до того, що вказано в петиції, має бути виконано. Насправді петиція – це один з інструментів комунікації влади і громади. Тобто раніше треба було, щоб донести інформацію до влади, що є певна група осіб, яка цікавиться з певним питанням. Треба було збирати підписи, там чи міни. Тепер це можна зробити, не відходячи від домашнього чи робочого комп'ютера, через систему електронних петицій. А далі влада вже, виходячи з того, чи є можливості, чи є нагадування,
загальна потреба, чи є у неї бажання, чи не бажання. Ну, тобто різні інтереси, чи є інтереси інших груп, наприклад, хтось створює петицію за, хтось проти, вже приймає певне рішення. Систему електронних петицій у Хмельницькому запровадили у січні 2016 року. Відтоді на адресу Хмельницької міської ради надійшло приблизно 650 петицій. Активність хмельничан досить висока. Не всі петиції, не всі оприлюднюються. Не оприлюднено, тобто відхилено до оприлюднення із 647 206 петицій. Чому не оприлюднюється? Є певний порядок. Значить, ну, багато петицій в нас, скажімо, повторюються. Якщо є вже подібна петиція на сайті петицій, то авторові подібної петиції або аналогічну повністю, одну, значить, за текстом чи за формою, за духом, значить, яке питання порушено, ми просто рекомендуємо долучитися до підтримання тої петиції. Майже півсотні петицій до Хмельницької міської ради набрали необхідну кількість голосів. Звичайно, скажімо так, не всі петиції будуть вирішені саме так і негайно, як автори петиції хочуть, тому що набагато з них потрібно, ну, значні кошти, але вони всі перебувають на контролі. Ті петиції, які не набрали 500 голосів, вони відповідно до закону про звернення громадян розглядаються як колективні звернення. Громадські активісти рекомендують авторам популяризувати свої петиції. Коли ж вони матимуть 500 голосів на підтримку, контролювати втілення у життя тих питань, які порушуються у їхній петиції. Потрібно підходити до петиції не просто написав, зібрав. Потрібно робити цілу адвокасі кампанію. Потрібно її популяризувати, потрібно піднімати питання, це не тільки просто от в фоні петиції. Потрібно після збору підписів контролювати, так, ну, ймовірно, і навіть вимагати. Якщо вона в рамках законодавства розроблена і вона може бути вирішена, а от відправляють людям відписку, потрібно просто проконсультуватися, чи є такий механізм це дійсно зробити. Якщо знайде людина підтвердження, що так, це можливо, вона просто проходить і починає контролювати, ну, показуючи, що 500 людей – це не так мало. Однак потрібно розуміти, що навряд чи усі петиції будуть коли-небудь задоволені. Ми повинні розуміти, що ніколи не буде 100% задоволених петицій, ніколи не буде половина задоволених петицій, тому що наш спектр бажань, він завжди більший, ніж спектр наших можливостей. Навіть якщо там 10%, 5% петицій доходять до свого логічного завершення, це дуже добре. Продовжимо наше обговорення. Можливо, в когось є коментар до сюжету. Пані Альона, от ви вам почали про все ж таки продовження, про те, що потрібно, якщо вже петиція в нас є, її потрібно просувати. А от хотілося б у вас запитати, як саме ви просували свої петиції? Ось, і ще є таке питання, це вже більше до всіх. До прикладу, однієї з перших петицій в нашій єдиній системі було, щоб побудували сміттєпереробний завод, до прикладу, на Хмельниччині. Вона на той момент набрала майже 600 голосів, так, і отримала відповідь на те, що шукає влада інвестора, знайдемо інвестора, побудуємо завод. Ну, типу того, я так своєю мовою розказую відповідь. І от сьогодні на сайті зараз набирає голоси, знов така сама петиція, тільки від іншого автора. І на сьогодні вона вже набрала 446 голосів, тобто вона в будь-якому випадку своїх 500 не бере. І оце... Оцей момент, коли це вже буде друга петиція, яка з тою самою темою набрала кількість голосів, але знову ж таки відповідь буде одна й та сама. От як все ж таки дійти до цієї цілі? Чи маємо ми після того, як наша петиція, ми бачимо відклик, да, що її хтось підтримав, чи маємо ми йти далі і як це робити? Ну, йти далі, звичайно, потрібно, але потрібно... давати собі оцінку в тому, що ми вимагаємо. Ну, на сьогодні просто 500 голосів для будівництва сміттєпереробного заводу, ну, це unreal. По-перше, по-друге, законодавство, воно не сприяє будівництву. І по-третє, ну, ця тема піднімалася не в одній каденції депутатів, ну, видно, не настільки їм вигідно за цю тему голосувати. Я знаю, що теперішня міська рада, ну, великі зусилля на це покладає, але на даний момент от я не побачила тої концепції і відповіді на запитання, що він буде.
От тут важливо ще в мене таке питання. Якщо, до прикладу, є люди в Хмельницькому, да, це ж дуже багато хто про це говорить, хто думає і хто хоче досягти того, щоб в Хмельницькому був цей завод. Можливо, треба виходити владі ще на більший діалог. До прикладу, можливо, хтось вже придумав, як його зробити, да, але він не може прийти там до нашого міського голови і сказати про це. Можливо, цей діалог треба, ну, далі петиції якось просувати. Звичайно, я думаю, що авторство, ну, воно не просто так сьогодні я прокинулася, і от мені щось там цікаво в голову прийшло, і я зареєстрував, от, зібрав, і все добре. Я думаю, що люди, ну, які контролювали цю петицію, вони розуміли, що вони роблять, і, в принципі, завжди потрібно мати ще і відповідь на цю петицію, чи вона можливо реалізуватися, якщо можливо, то яким чином. Ось, я знаю людей, які, в принципі, не один рік говорять про те, що вони знають, як це зробити, що є інвестор. Ну, я не хочу говорити на тему сміттєпереробного, тому що я була зачарована Польщею, їхніми сміттєпереробними, які є комунальні власності, і то було б дуже ідеально, якби в нас це зробили, але по фінансуванню, ну, на жаль, немає такої великої підтримки, так як там Європейський Союз допоміг, стимулював, і воно гарно запрацювало. Наші керманичі досвід переймали, ну, будемо якби спостерігати. По-третє, коли готується петиція, дійсно потрібно оцінювати, давати оцінку, чи це потрібно мешканцям Хмельницького, тому що є петиції, наприклад, як наскільки я так цікавилася, там, які стосуються одного якогось будинку. Ну, якщо у вас немає в будинку 500 людей, ну і там ви не зможете всі настільки зробити хорошу кампанію, то ви його не назбираєте. Тому важливо і це розуміти, що ця тема має бути, ну, такою обширною. В нашому випадку, чому надзвичайно позитивно вийшло, не без зусиль, тому що, ну, 45 днів – це немало, це більше півтора місяця, так, але тема була важлива, і тема там перевезень, вона топова вже декілька місяців, тому що в нас йде такий діалог з перевізниками, і ми просто з цим скористувалися, тому що є досвід позитивний, є досвід там в Києві, є досвід в Тернополі, є навіть на Хмельниччині досвід в Кам'янці, вони навіть не обліковують тих дітей, яких перевозять, і вони говорять, що для їхнього бюджету це недорого. Тому от ми, оцінивши це, ми зрозуміли, що це можна робити. По-третє, треба розуміти от юридичну сторону, чи це реально зробити. І коли йде формулювання, так, самої петиції, ну, дійсно треба звертати увагу, чи є така петиція. Наприклад, аналогічна петиція, майже як ми от зібрали 500 голосів, зараз же знову набирає голосів. Логічно її було подавати. Ну, можливо, автору хотілося, але, ну, є вже петиція, ще немає навіть відповіді, вже інша запускається. От треба трошечки з таким серйозністю до цього питання відноситися, тоді це буде ефективним інструментом. Якщо ми будемо закидати по будь-якому питанню петиції, звичайно, нічого не вийде. Я взагалі не хотіла займатися збором петицій, тому що це кожного дня ти маєш перевіряти, скільки зібрано, чи воно в топі. Робити далі якусь... Так, так. Якщо немає підтримки ЗМІ, то нічого не вийде. Ну, у нас так виходить, що наші теми цікаві засобам масової інформації, тому от в нас резонанс піднімається. І друга, я сподіваюся, що ще швидше назбирає підтримки. Добре, скажіть, чи коли ми перший раз говорили про систему єдиних петицій, ми говорили про те, що люди її, про неї мало знають, так? І зараз ми говоримо про те, що будь-яка петиція – це робота громади, так? Тобто треба оцінити юридичну сторону, як це правильно зробити, правильно написати саму петицію, так, щоб її... От, в чому заключалось моє питання? У тому, от ви багато там біля себе маєте там людей, однодумців, так? Можливо, деякі ініціативи і не потрібно тут робити через петиції, може їх просто треба йти робити. Так само, як будинок, який, в якому живе 200 чоловік, і вони просять засипати у петиції яму. Да? Можливо, просто треба встати, піти і зробити. Гарне запитання. Ну, це в тому і вся суть. Благову частину своєї діяльності ми
використовуємо заяви, звернення і просто контролюємо вже на рівні от листування. Тому ми не піднімаємо великі питання. І кажу, і говорила сьогодні про злоякісні петиції, вони є. Тому що деякі навіть забудовники використовують петиції, розказуючи людям велику неправду, маніпулюючи і що, збирають що, до речі, голоси. Дуже понижає, в принципі, рейтинг, так? Так. А зараз, пане Степане, я вам дам слово. У нас просто на зв'язку є телеглядач, давайте його почуємо. Алло, доброго дня, ви в ефірі. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Здоров'я вам. Питання в тому, що Ружівка – це хороший мікрорайон, так? Ну, як не виїхати, як не заїхати, немає як. І, тому 27, 41, 18, а особливо 4 соціальний автобуса, він абсолютно не повноважений відповідати оренді нашого села. От ми вітаємо, що ми маємо... Пане, я попрошу, яке у вас питання? Захоплювати того. Алло. Алло, яке питання? Скажіть чітко. Чітко я вам скажу, що просто непорядно ходять маршрут 27. Дякую, дякую. Я вас зрозумію. Це просто реакція, скоріше всього, на те, ну, ми в петиціях в теми піднімаємо перевезення, і це той показник того, що це людей болить. І, тому я на правах реклами прошу все ж таки підтримати нашу петицію. Нам потрібно до 22 числа назбирати 500 голосів, щоб сесія міської ради все ж таки не розглядала питання про підвищення вартості проїзду. Дякую, Альона. Буквально пару слів даю вам, пане Степане, бо в нас є все, що сюжет хоче. Добре, короткий коментар. От ви нам навели приклад ями. Так, що робити, якщо от є яма? Тобто, чи буде спроможний якийсь маленький будиночок зібрати необхідну кількість там голосів і петицій? Знову ж таки, розуміємо, що петиції – це один інструмент, а є ще інші інструменти. Можливо, навіть це просто треба використовувати відкрите місто, портал, де ми можемо просто сфотографувати на телефон проблему, яма, там її розмістити, завантажити на телефон, написати, яка це адреса, і ви отримаєте детальний звіт, куди направлена ваша проблема, ким вона опрацьовується, і коли вона буде виконана, також ви отримаєте звіт. Тобто ми маємо розуміти, що для того, щоб щось змінити, є безліч інструментів. І насправді тільки електронні, ми зараз говоримо про них, це не тільки там ці два інструменти, є ще інші. Але важливо, і я на цьому зауважую, також жити в офлайні, вийти, зібратися з громадою, зробити якісь громадські обговорення. У нас є цей інструмент, і він є офіційним. Тобто, якщо ви назбираєте там півсотні людей, які одноголосно проголосують там, або там більшістю про те, що ми вважаємо за необхідне приймати такі рішення, то сесія міської ради також буде зобов'язана це розглянути. Дякую, пане Степан. Давайте зараз подивимося на думку хмельничан. Чи вважають вони дієвим систему електронних петицій? І повернемося у студію, у нас ще багато питань. Електронні петиції сприяють вирішенню тих проблем, які в них порушуються, чи ні? На жаль, ні. На даний момент ні. А чому? Не знаю. Нема результату, не бачу. На вашу думку, чи сприяють вони вирішенню проблеми? Я думаю, що сприяють, тому що ми знаємо, там є межа. Якщо не набирається кількість людей, які би хотіли змін якихось, да, то петиція не виноситься на сесію міської чи обласної ради. А якщо набирається, тому це питання стає таким, яке важливим, і люди починають обговорювати вже на рівні сесій обласної або міської ради. Ну, я думаю, в якійсь частині, так. Да. Ніколи не пробували написати петицію чи голосували за якусь з тих, що є? За що-то голосував, але не пам'ятаю за що. Давно вже. Ну, як давно, там, може, год назад. Вирішення проблем не рішають. Петиції, все. Як корупція була на Україні, так вона є. Думаю, сприяють. Да. І хотілося б, щоб сприяли. Ні, не сприяють. Абсолютно не сприяють. А чому? Тому що там сидять некомпетентні люди. Повністю некомпетентні. Не дають. Не вирішують питання, а дають прості відписки. Я звертаюся з заявами. Обичними заявами реєструю їх або відправляю поштою і отримую відповідь. Електронні петиції не доводилось вам писати?
не доводилось. На мою думку, що електронні петиції мають сприяння, бо як нічого не робити, чи в усній формі, чи в письмовій, чи електронній, то воно нічого не дасть. Ради цих хлопців. Я вже тисячу разів казала, не ради себе, а ради тих хлопців, ради пам'яті гідності, які поклали голову за Україну. Найкраще спливає, коли тут виходить тисяч десь 15-20 населення сюди на Майдан. І коли ця петиція, звернення, йде ініціативна група, йде до губернатора, до обласної ради, і вони цю петицію передають Порошенку, нашому президенту, тоді воно на що спливає. А якщо, скажімо, поодинокі такі звернення, на що вони впливають? Ну, якщо хтось їх буде вирішувати, то так, звісно. Це ж наша влада, правильно? Це ж не люди, люди можуть тільки написати. То, що... А влада? А влада? А все за владою. Хочеться, щоб вирішувало. Не весь час це буває, правда? Думку людей ми почули, тепер у нас ще є пару хвилин, а хочу вам задати таке питання. От ми знаємо, що є в нас така проблема у цьому сервісі, як петиції і антипетиції, да? Тобто і ті можуть набирати кількість голосів. А ми знаємо, що деякі просувають свої бізнес-інтереси так само в петиціях, і вони мусять бути розглянуті. От маючи всі за і проти, як би ви удосконалили цей сервіс зараз для хмельничан? І враховуючи те, що це все ж таки робота громади, що потрібно додати, щоб він був більш дієвішим? Ну, насправді нічого не потрібно додавати, тому що цей сервіс він ідеальний, але потрібно піднімати питання в самих хмельничанах і до питання, чому не побудували завод, або чи можна обійти от, не через петицію, а через інший шлях, якось, щоб цей завод побудувався. Ну, люди, мабуть, не розуміють, що нормальний інвестор, ну, якщо тільки за інвестором не стоїть якийсь наш олігарх, він не буде будувати тут вам ні заводів, ні переходів, тому що у нас немає нормальних правил гри, тому що у нас то саме, чому інвестори не засівають поля, тому що вони не можуть прорахувати урожай, бо є село і є люди. І люди, коли зійде урожай, підуть красти той урожай, розумієте? І потім він їм не потрібен, але вони не можуть, щоб не вкрасти. Так само інвестору не зрозуміло, чого люди люблять своїх кумів, але якщо у них куми – це прокурори або судді, тому ми їх трохи більше якось любимо, і вони нам допомагають. Інвестори не розуміють, чому, якщо є позови від громадян абсолютно однакові, суд, один і той самий суд приймає три різних рішення, і це не зрозуміло, розумієте? Ну, і в нас не зрозуміли правила гри. Дякую, пане Олександр, ще пан Степан. Було б слушно додати до цих петицій два питання. Як цю проблему вирішити? Тобто це одразу відкине безліч варіантів, які там, давайте побудуємо хмарочос якийсь там на 500 тисяч поверхів. Що готові ви зробити для того, щоб це було? Тобто, і ми побачимо, чи дійсно людина просто написала і забула, чи дійсно вона це є проблема для якогось будинку, і люди готові кооперуватися і також бути частиною вирішення цієї проблеми. Дякую. На сьогодні ми завершуємо цю тему. Висновок один – не петиціями єдиними. Наше майбутнє у наших руках. Тож долучайтесь, не будьте активними у своєму дворі, у своїй державі, у своєму місті. А вже завтра побачимось у цій студії з іншою темою. До завтра.